Іспанська фотографиня Еліс Ван Кампен знімає вже понад 30 років. Світлини фотохудожниці публікуються в різних виданнях по всьому світу, а список нагород вражає. Та відтоді, як в Еліс з'явилася собака на прізвисько Клер, жінка фотографує лише її. Разом зі своєю хвостатою супутницею вони побували в різних куточках Європи. Харизматичний пес позує господині на тлі занедбаних будівель, які вони знаходять під час своїх подорожей. Білий бультер'єр із задоволенням виступає в ролі моделі і чудово вписується в загальну атмосферу фото. Інколи домашні улюбленці такі ж талановиті, як і їхні господарі.